НАК «Нафтогаз України» поступово відключає від теплопостачання міста через борги в оплаті за газ. Чи є в цьому списку волинські міста і який вихід ви бачите з ситуації, з цього конфлікту, щоб не постраждали люди, які регулярно, дисципліновано, відповідально платять за газ, платять за тепло, а можуть так само опинитись і без гарячої води, і без теплопостачання? Ну, знов, оплата за енергоносії, я б от, ну, це моє бажання, це ви власники цієї програми. Моє бажання таке, якщо б от півгодини, годину ми б окремо взяли цей напрямок і повністю його розклали. Ну, в двох словах можна, можливо, сказати таким чином. Волинська область не є в перших рядах, і Волинська область не є в останніх рядах. Ми завжди були або в десятки, або в 15 міст, які сплачують абсолютно нормально. Якщо в нас трошки взялося заборгованості, це неузгоджені дії НКРЕ, коли ми подали на затвердження нові тарифи, вони не затвердили своєчасно, і тому за жовтень і грудень місяць у нас трошки набралося заборгованості. Якщо ми беремо за цей рік перший квартал, то я можу сказати, от на пам'ять по ковілю 96% розрахунків, по Володимир-Волинську 95%, по Нововолинську 107% розрахунків. В наступному місяці ми взагалі думаємо, що буде десь 200-250% розрахунків. В цілому борг області в цілому десь біля 120 мільйонів. Якщо ми беремо і говоримо про ті борги, які минули, я можу сказати, що ми зробили знов, ви вже кажете, що ми постійно тільки здобутки, про недоліки ми не говоримо. Я можу сказати, що ми зробили графік погашення заборгованості. То ви вважаєте, що тривалого періоду відключення від теплопостачання, коли мешканці будуть без гарячої води, тривалий період такого не буде? Ну, ні, то, що не буде, це просто апріорі не може бути. Бо сьогодні, навіть коли говорять, там відключають, я можу вам сьогодні десь я брав з собою, але я не пам'ятаю, я завжди з собою ношу сьогодні графіки відключення, не відключення. Я можу сказати, що встали котельні, ті, які йдуть на профілактичний ремонт сьогодні. От сьогодні, там одна або дві. А котельні, де задіяні дитячі садочки, лікарні, школи, апріорі просто не можуть бути відключені. За інформацією тижневої, як коментарі, нещодавно на засіданні Кабінету міністрів розподілялися кошти, передбачені бюджетом на створення нових робочих місць в шахтарських регіонах. За попереднім кошторисом на Нововолинськ передбачалося 23 мільйони. В кінцевому результаті цих коштів не було. Їх, за інформацією цього тижневника, передали Дніпропетровській області. Чому Кабмін прийняв такі рішення? Чи волинські шахти в цілому вугільному регіоні незначні, тому на них не звертають увагу? А от звідки взялася та інформація, що ті грошей не було? Я посилаюсь на тижневик коментарі. Ну, бачите, і тижневик, я з великою повагою відношусь до всіх ЗМІ, але в минулому році ми отримали 18 мільйонів на створення нових робочих місць. Вже створено підприємство «Волиньліссервіс». Створено 148 робочих місць, навіть там 160 або 165 робочих місць. І, до речі, я хочу сказати, що в кінці квітня сюди буде приїжджати начальник, голова Державної служби зайнятості, і на прикладі даного підприємства буде проводити семінар по створенню робочих місць, бо за дуже короткий термін ми освоїли ці гроші і створили 150 робочих місць. Вже є постанова Кабінету міністрів на виділення на створення робочих місць на Волинь 5,4 мільйона. І якщо ви знаєте, є новий бюджетний кодекс, там розписано наперед на 2 роки. І якщо ми складемо 18 мільйонів тих, які є, і 5,4 мільйона, буде 23,5 мільйона. Навіть на 500 тисяч більше, ніж тижневик нам прописують, що їх немає. Ці гроші є. Від економіки трохи до політики, пане Олександре. Президент України вніс до парламенту законопроект, яким
потенційно забороняється державним чиновникам бути членами партії, в тому числі керівних. Верховна Рада, правда, вилучила цю норму в першому читанні, але якщо президент буде і далі наполягати або накладе вето на вже прийнятий закон, відповідно, ця норма буде діяти. Вам, як людині, яка багато зробила для встановлення партії регіонів на Волині, наскільки комфортно буде виконувати цю норму закону? І який вибір ви зробите, на користь партійності і політичної діяльності, чи на користь посади в облдержадміністрації? Ну, я хочу розочарувати багатьох тих, хто хотів або ще продовжує мати своєму бажанні, що цей закон буде прийнятий. Два дні тому пункт, де був, я не пам'ятаю, 12 або 23, не пам'ятаю, щось отак от. Він був викреслений, і вже політизації в даному законі просто апріорі нема. Так що нам нема про що говорити. Ви вважаєте, що... Я вибачаюся. Якщо це ми далі дискутуємо, і особисто моя думка, вона така. Якщо ми сьогодні беремо, у нас скрізь є тільки політиканство, нема політики. От це моя особиста думка, не хочу нікого образити. Сьогодні ми себе позиціонуємо як демократичну державу, яка намагається і далі розгортати ту демократію. Якщо ми демократична держава, це моя, знов я підкреслюю, особиста думка, то повинна, мабуть, діалог і політична думка, і політична сила, яка повинна брати на себе відповідальність. Тобто ви вважаєте, що президент не буде наполягати на цій нормі і закон буде ухвалено без неї? Я сьогодні говорю те, що в першому читанні два дні тому прийнято. Там викреслюють цей пункт, його просто немає. Але як себе буде вести президент, я не можу сказати. Я єдине, що можу сказати, що багато хто хоче, або багато хто розраховує, що закон, який вийде, він поставив мене перед вибором або там знаходитися, або там. Я можу всіх розочарувати і сказати. Я вже багато разів казав і ще раз хочу сказати, що я член команди президента, я не буду обсуждати ніякі дії, я буду тільки виконувати. Якщо президент посчитає за доцільне, щоб я знаходився на посаді голови партії, я буду там знаходитися. Якщо на посаді першого заступника, я буду знаходитися там. Я ще раз підкреслюю, я член команди. І тепер від політики знову до економіки. Про Євро-2012. Уряд виділяє мільярдні ресурси на будівництво доріг. Але на сьогоднішній день дорога від Ягодина до Луцька і до Рівного, назвати дорогою не можна, це напрямок руху швидше. Скажіть, будь ласка, колись там буде дорога, її зремонтують? Ну, я думаю, колись, мабуть, буде. Коли ми говоримо? Хороше питання. Колись буде чи ні? Знов, знаєте, я на початку нашої розмови говорив про те, що я не дуже хочу там вертатися назад на ті роки і так далі. В 2008 році, я думаю, ви чули, що 48 мільйонів було вкрадено на тій дорозі. Я не хочу знову вертатися. Ми трошки втратили часу, там були судові рішення і багато-багато що іншого. Знову в 2009 році, в 2010-му на дорогу Ягодин-Ковіль-Київ була виділена сума майже 200 мільйонів. Вона була виділена і освоєна. Там дуже багато роботи було зроблено. Частина дороги вже є і зроблені підготовчі роботи. На цей рік є постанова Кабінету міністрів, що на даний напрямок виділяється біля 500 мільйонів. А ви особисто провели багато нарад, присвячених будівництву доступного житла. Коли, на ваш погляд, розпочнеться практична реалізація цієї програми і коли претенденти на нові помешкання зможуть фізично цей процес побачити? Коли спілкуєшся з директорами або власниками будівельного бізнесу, вони говорять, що кошторис, передбачений урядом на будівництво доступного житла, він далеко недостатній для того, щоб його будувати. Як уряд і влада вийде з цієї ситуації? Будівельників змусять війти в кошторис, чи все-таки будуть доплачувати гроші? В цьому році ми вже провели три наради. Перше, ми провели підсумкову нараду,
Друга нарада була про доручення було моє на всі районні і міста по виділенню земельних ділянок безкоштовно з інфраструктурами, щоб вони обов'язково були внесені в генеральний план розбудови тих міст. Це друге питання. І третє питання стосувалося, де ми будемо брати гроші. Бо всі кажуть, що нема обігових коштів. То я запросив, в Києві є департамент по фінансуванню, є створена фінансова установа, яка має сьогодні на своїх рахунках і готова фінансувати майже 2,5 мільярда. На наступний рік вже є постанова Кабінету міністрів, вони вносять на наступний рік ще додатково 10 мільярдів. Наступний напрямок наш буде нарада, така розширена, і ми будемо питати, чому ви не будуєте? У вас є земля, у вас є де брати гроші, у вас є банки, які готові фінансувати, чому ми стоїмо на місці? І на завершення, аби змоделювати таку ситуацію, при владі блок Юлії Тимошенко, ну чи там Свобода. Ой, не дай Бог. Ви займаєтесь бізнесом, є депутатом обласної ради, умовно, від опозиційної партії регіонів. На ваших підприємствах влаштовують маски-шоу силових структур, блокують рахунки, арештовують майно, а вас звинувачують в якихось кумедних речах, типу викрадення скарбів Полободка чи співучасті у замаху на Кеннеді. У вас є вихід – вступити у фракцію БЮТ, чи знов-таки Свободи в обласній раді, або втратити бізнес. Який вибір ви б зробили б особисто? Ну, гостре питання, таке провокаційне. Ну, я даю дуже коротко, мабуть, втратив би бізнес. Нагадуємо, що у нас в студії був перший заступник голови облдержадміністрації, голова обласної партії регіонів, організації партії регіонів Олександр Башкаленко. Це була чесна розмова перед громадою, котру ми ведемо щонеділі в ефірі телекомпанії «Аверс». І пам'ятайте всі попередні випуски нашої програми на сайті www.lusk.vi, а запитання нам надсилають на скриньку dialog.lusk@gmail.com. Бережіть себе і будьте здорові!